У Чернігівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, що простіше, там? В військкоматі, нібито насильно, проти волі, утримували та вручили повістку адвокату, який прибув туди, аби надати правову допомогу своєму клієнту. Угу. Це повідомлення від Національної асоціації адвокатів України. Впродовж деякого часу чоловіка утримували проти його волі, після чого привели до начальника ТЦК і замкнули двері. Комітет уже направив листи керівництву Офісу генпрокурора, Державного бюро розслідувань, міністру оборони України і УДБР повідомили, що наразі триває досудове розслідування цієї історії.